Швидкість ремонту 53-ї школи гальмує вік будівлі, каже заступник запорізького міського голови Анатолій Пустоваров. Цей навчальний заклад був зведений у 1937 році. Претензій до якості та швидкості відновлювальних робіт у міськраді не мають. Ми поставили підрядні організації. Завдання – це встигнути завершити покрівлю, встигнути завершити посилення віконних блоків та встановлення всіх вікон. Тобто для того, щоб об'єкт до зими, до снігу був повністю закритий. Тобто зроблене все дуже якісно, і в нас отримуємо ми об'єкт перехідний, і взимку зможемо тут продовжити працювати інші види роботи. Але підрядна організація продовжує ремонтувати цей об'єкт за рахунок власних обігових коштів, вклавши понад 15 мільйонів гривень, оскільки фінансування від держави досі не надійшло. Тобто на цей рік за програмою надзвичайної кредитної програми, це державна програма, яка фінансується через Мінрегіонбути, через Міністерство фінансів і банки європейські. І сьогодні ми не отримали ні сплати авансу, тобто, що підрядна організація отримала аванс, закупила будівельні матеріали і працювала. Ми цього не отримали, це більш ніж майже 4 мільйони гривень. Ми писали листи, созвонюємося кожен день, і нам говорять, що завтра. Оце залишається така фінансово-бюрократична одна проблема. Школа номер 53 розрахована на 800 учнів. З наступного навчального року її планують перетворити на гімназію, котра співпрацюватиме з ліцеєм «Перспектива». Вони будуть навчати дітей з 1 по 9 клас, і буде наступність в освіті, в освітній діяльності з ліцеєм «Перспектива». Такі наші плани. До того ж, тут буквально поруч знаходиться дитячий дошкільний заклад, тому є майбутні першокласники, тому є майбутні учні. Батьки задоволені, батьки цікавляться, батьки сподіваються, що справді наступний навчальний рік їх діти зможуть навчатися в своїй школі. До того ж, я ще раз підкреслю, це селищний мікрорайон, тому батьки сьогоднішніх учнів – це минулі випускники цієї школи, для них це дуже дорого. Вони це цінують. Нагадаємо, пожежа в 53-й школі сталася 22 червня 2015 року через порушення правил протипожежної безпеки під час ремонту даху. Тоді у школі працював літній табір. Дітей вчителі евакуювали до приїзду рятувальників. На ліквідацію пожежі виїздили 16 машин. Вогонь загасили за кілька годин.